Що ви думаєте, що ви думаєте про підсумки саміту НАТО? Таким кринжовим креативом у відповідь на саміт НАТО у Вільнюсі розродилися бойові бабці з загонів Путіна. Хоча насправді доморощені політологи радянського розливу неабияк переймаються світовою політикою. За розширення НАТО перепало турецькому президентові. Реджеп Ердоган, ти не проти, щоб Швецію прийняли в НАТО? Хоча дуже довго був проти цієї події. Як же так? Ти плюєш на почуття мусульман своїх? Те, що спалили Коран у Швеції, це виходить, пройшло повз? Про зустріч лідерів Північно-Атлантичного альянсу за поребриком не говорить хіба що лінивий. Чорний круг російського телебачення Володимир Соловйов невтомно залякує свою аудиторію. Це засідання НАТО, на якому реально оголошено, що взято курс на війну з нами. Нам протистоїть мільярд населення, у якого чималий, зокрема, і мобілізаційний ресурс. Нам протистоїть половина світової економіки. Ефіри федеральних телеканалів сповнені погроз, зловтішань та образ. Утім, це вже давно стало фірмовим почерком російських провладних медіа. І ті заокеанські теж. Ці заокеанські теж мені скривджені ліверні, навіть не ковбаси, шпикачки маленькі. Їм не сподобався тон Зеленського. Ну так ви це, йому б там щі натовкли б. Та найбільше палає в країні-агресорці через повідомлення про нові постачання західного озброєння Україні. Куди ж тут без хамсько-графоманських філософствувань заступника голови Радбезу РФ Дмитра Медведєва? Нічого іншого Захід, що остаточно схибнувся, придумати і не міг. Передбачуваність найвищого рівня до ідіотизму. За фактом глухий кут, третя світова дедалі ближче. За одне, Медведєв лякає застосуванням касетних боєприпасів у відповідь на постачання таких набоїв Україні зі США. Та от тільки Росія і так давно вже застосовує цю, цитуючи Медведєва, негуманну зброю. Що ж тоді протиставити? О, здається, у Державній Думі країни-окупантки знайшли вихід. Натівська звірина продовжує лізти. Леопарди і Бредлі. Я вважаю, що буде правильно звернутися до Міноборони, зробити таку виставку підбитої натівської техніки. Шановні колеги, давайте підтримаємо Володимира Павловича. Особливо цікава його пропозиція встановити спалену техніку напроти посольств тих держав, що спрямовують її в Україну. Та увесь цей російський гавкіт не заважає рухатися українському каравану. І як свідчить досвід, раз московські собаки брешуть, то рухається він у правильному напрямку. Ольга Жидецька, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».